Автоправо для всіх. У навчальному центрі автошкола провели безкоштовний тренінг, як себе поводити, коли поліція зупиняє на дорозі. Заняття проходило у форматі протистояння двох команд. Одна грала за поліцейських, інша – за можливих правопорушників. У ролі тренерів – адвокати та блогери каналу «Вітос Дніпр». Я думаю, це полезно буде для водителів, новичків. Ну, як показує моя практика, то і люди з 20-30-літнім стажем дуже багато не знають. Блогер Віталій Санджаков підкреслює, учасників тренінгу не навчали уникати відповідальності, а навпаки – слідкувати за тим, аби поліція діяла згідно з процедурою. Процентів 70 виписаних адмінматеріалів, постановлень не зовсім законними є. Я кожен день сталкиваюся, люди звертаються. На занятті розбирали реальні, найбільш поширені ситуації на дорогах. Створення аварійної ситуації з поліцейським, коли водитель створює аварійну ситуацію для поліцейського. Дуже часто той, кому створили аварійну ситуацію, той і пише протокол, і це неправильно, ну так, м'яко говоря, з процесуальної сторони. Не пропустив пішохода. Тобто ми розбирали ситуацію, то, за що чаще всього встановлюють, і розібрали контурні стрілки на світлофорах. Це дуже велика проблема в нашому місті. Валентина вже місяць займається в автошколі. На тренінгу грала за команду поліцейських. Дотримується думки, що така інформація стане в нагоді як водіям із досвідом, так і тим, хто ще ніколи не був за кермом. Всі перекрикувалися, розказували друг другу, спорили, пытались вникнути, не могли зрозуміти, все-таки поверхностно ми розмовляємо чи ні. Но в итоге, я думаю, очень много людей вынесло для себя массу полезных вещей. По крайней мере, как точно, ну, я прийду, почитаю, поконспектирую. Організатор і викладач автошколи Микита Нем'ятий зазначає, автошкола проводить чимало безкоштовних навчальних закладів для широкої аудиторії. І заняття по медицині проходить безплатно, плюс у нас у кожної групи, яка вчиться тут, паралельно ще є заняття обов'язково з автотуристом. Хочемо максимально багато, да, тобто дати людям інформацію, щоб вони приходили, вчили, займалися. Дізнатися про наступні тренінги можна на сайті центру або на сторінці в Інстаграмі. Георгій Марков, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.